Людмили Миколаївни, тут вода. Хвилі. Хвилі, так, щоб добрий врожай вродився. Я так розумію, що нам врожай дуже потрібен. Так. Криворізьке жіноцтво зібралося на традиційний передвеликодній релакс. У нелегкий воєнний час заспокоїти душу за допомогою великоднього яйця-райця взялася криворізька майстриня Віра Єрифа. Жінки вважають, війна війною, а писанкувати не тільки можна, а й треба. Ганна – переселенка з Харкова. Сюди приїхала до друзів. Є таке народне прислів'я. Допоки пишуть писанки, доти буде світ. А нам потрібно, щоб був світ, був мир, була перемога, щоб життя наше тривало. Тому напередодні Великодня, мабуть, жінки мають писати все одно, попри несприятливі обставини, попри війну, вони мають писати писанки, щоб світ був. Писанка – символ життя. Як і годиться, писанкують у три етапи – малюють, фарбують та опалюють воском. Дерево життя, пташечку – символ теж і життя, і миру, Боже око. Хай Бог дивиться на Україну і хай її оберігає. Кожен символ – це вже є символ, і він несе в собі щось добро, якийсь позитив і так далі. Я би хотіла, щоб жінки, які приходять до мене на майстер-клас і отримують якусь інформацію, так як отримую я її, бо я, наприклад, також була на пару майстер-класах по розпису самим писачком, да, я би хотіла, щоб вони її передавали далі своїм дітям, своїм знайомим, подругам, також запалювали цю енергію і також сідали і разом розписували, і донести другим, розумієте, що дійсно патріотичність – це важливо. Мисткиня ділиться. Зараз багато малює здебільшого у стилі Петриківки. Каже, береться за пензля чи олівець, особливо не задумуючи, що вийде. Релакс, який дарує українська естетика, передусім. А перед Великоднем взялася й пописанкувати. Якщо я бачу, що мені вже досить таки важко сприймати ті новини, ті обставини, які в нас зараз створяться, я сідаю і малюю. Це дійсно це такий релакс, ти про все забуваєш, ти просто малюєш. Релакс у стилі етно на часі у пані Ніни. Майже всі ці писанки врожай з-під її рук усього за тиждень. Ліміт – одна чи дві за день, ділиться пані Ніна. Одразу ж після першого майстер-класу зрозуміла – це її. Хотілося нарисувати ярко, красиво, щоб загрівало як-то душу і радувало. Зрівно такі нравиться в трипольській такій темі, такі от красиві. Хочеться спробувати, щоб тризуб був такою символікою українською. В планах є такі. Скільки вже писанкуєте? Неділю. Та хто писанкував бодай раз, знає. Це таїнство неймовірне, особливо результат. Та й відчуття від народної естетики – своєрідна арт-терапія. Такий передвеликодній майстер-клас відбувся у туристичному центрі «Командор». Нове направлення, яке ми починаємо в нашому клубі – це реабілітація діток і взрослих біженців і реабілітаційне мероприятие для воїнів, які побували на передовій. Екскурсії, природні, походи з кострами. І це буде арт-терапія з нашими художниками. Увесь цей час командорівці волонтерили. І не хлібом єдиним. Як виявляється, воєнний інтер'єр бліндажів нині ось в такому стилі. Найбільша радість була не речам, які ми привозили їм, а цим дитячим рисунком Петриківки. Яка це була радість? Яка була радість у цих хлопців? Вот. Один із них навіть сказав, що він положить рисунок під робу, піде в бой, і якщо все буде добре, він принесе цей рисунок в музей клубу «Командор». Наступного тижня командорівці проведуть серію майстер-класів для переселенців, дітей і дорослих, та й усіх охочих. Душевні волонтери переконані – українська краса врятує світ. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.